Доброго дня, шановні десятикласники! Тема нашого уроку – новела Івана Франка «Сойчине крило. Жіноча доля в новітній інтерпретації». Ми сьогодні розпочинаємо вивчення ще однієї сторінки творчості митця, яка допоможе кожному з нас замислитись над вічним, розкриємо багатогранність письменника через його твір, переживання, роздуми його героїв. Повчимося у великого митця вміння виражати високі почуття, виявляти власні життєві пріоритети. Кохання. Про нього мріють, на нього чекають. Це почуття прекрасне не тільки своєю природністю, але й тим духовним збагаченням, котре наповнює серце. Кохання – одне з найсвітліших, найвеличніших людських почуттів. Неповторне і вічне, як життя – прекрасне і таємниче. Щастя – це факт, який не потребує доказу. Що таке чоловік для чоловіка? Кат і Бог. З ним живеш, мучишся, а без нього ще гірше. Сьогодні ми ще раз поринемо у цю таємницю кохання, бо ж «Сойчине крило» – це чи не найкращий твір франкової малої прози. Зокрема, в огляді новини нашої літератури Крушельницький відзначив, що «Сойчине крило» зі збіркою «На лоні природи» – найбільш інтересне оповідання, бо доктор Франко підносить усім оповіданню любов на незвичайно високий п'єдестал, обтрясає її, що так скажу, із земських пут. Новела Івана Франка «Сойчине крило» віддзеркалює новаторські проби та шукання письменника. У ній йдеться про жіночу долю, але автор описує її не так, як тоді було традиційним. Він вдається до нових інтерпретацій. Новела надзвичайно прониклива. Твір за обсягом близько 40 сторінок, а здається, що ми прочитали поему про кохання і страждання, побачили митарство по колу пекла головної героїні, боротьбу між почуттям і байдужістю, самотністю героя-адресата. Очевидно, єдине, такий твір могла написати людина, яка сама зазнала мук кохання. «Сойчине крило» було вперше надруковано в збірці «На лоні природи» в 1905 році. Твір має підзаголовок «Із записок від Людька». За свідченням Івана Франка, новела написана в грудні 1905 року. Що стало причиною написання, сказати важко. Але це період у житті Івана Франка складний. Період розчарувань, втрат. Іван Франко творив на зламі 19 і 20 століть. Як відомо, це час бурхливих історичних подій, різких соціальних зрушень та змін у свідомості людей. Митці теж перебували в пошуках жанрів, особливих художніх засобів, манери письма, які б відображали цей своєрідний час сум'яття в душах людей. Франко у своїй прозі звернувся до модерних засобів письма, не відкидаючи при цьому традиційні, не порушуючи національної етичної традиції. Про це та багато іншого ви дізнаєтесь на сьогоднішньому уроці. «Сойчине крило» має ознаки новели. Напружений сюжет, драматизм твору, незвичайне закінчення, жанр – новела. Новела – різновид оповідання. Це невеликий прозовий твір про якусь незвичайну подію, що стала поворотною в долі персонажа. Дія в новелі напружена, розвиток сюжету стрімкий, гостроконфліктний і з несподіваною розв'язкою. У новелі «Сойчине крило» автор порушує проблеми морально-етичного плану – кохання, вірності і зради, людських стосунків, щастя. Оскільки Іван Франко – письменник-філософ, закономірним є і те, що у новелі він порушує питання про сенс людського буття, буття чоловіка, інтелігента, зокрема, і жінки, яка прагне свободи, щастя. Проблематика новели «Сойчине крило» є екзистенційною за характером. Бо Іван Франко порушує не просто проблему нещасної любові чи невдалого життя героїв, а проблему людського буття взагалі. Головний герой новели поділяє матеріалістичні погляди. Спочатку весь був у громадській праці, мріяв про хліборобські спілки, займався агітацією серед селян. За що?
очевидно, сидів у в'язниці. Але коли став жертвою власних пристрастей, то суспільство, держава, народ стали для нього подвійними кайданами. Герой став самітником, відлюдьком. Таке життя нікчемне. У кінці твору герой це зрозумів і повернувся до себе, до людей. У новелі змальована жіноча доля в новітній інтерпретації. Головна героїня Марія дуже помилилася в своєму виборі, і це призвело до страшних моральних і фізичних страждань. Тому вона згадує своє перше кохання, хапається за нього хоч у листі, як за рятівну соломинку. Сенс буття Марії полягав у пошуках щастя. Вона мріяла про різні світи, про волю, достаток, палке кохання, але доля жорстоко покарала її за втечу і зраду. Наприкінці вона зрозуміла, що щастя було зовсім поруч. Головна ідея новели – це утвердження думки про цілющу силу кохання, про повернення людини до своєї сутності. Марія після трирічних поневірянь у пеклі злочинницького світу повертається до коханого, бо зрозуміла, що основним принципом життя є любов. У цьому полягає гуманістичний пафос твору. Чи варто було вирушати кудись на пошуку великої любові й розкоші, щоб врешті-решт опинитися в рідному краї і тут пізнати справжнє кохання і стати щасливою? В душі Хоми Масіно відбувається боротьба між байдужістю до життя, самотністю, образою і почуттям живого чоловіка, які перемагають, бо кохання – рушійна сила життя. Уперше в українській прозі Іван Франко вводить прийом розлогого листа, який є і жанровим компонентом твору, і детальною розповіддю про взаємини закоханої пари Хоми Масіно і Манюсі, про життєві пригоди героїні у пошуках щастя. Так автор намічає лінію фатальної жінки. Сюжет твору, як у романтичній мелодрамі. Після втечі коханої герой-адресат занурився в егоїстичне самозакохане життя, улаштувавши ніби втечу від самого себе. Так само тікає від себе і Манюся. Від свого справжнього кохання з тихого лісу у вир злочинницького світу. Обидві сюжетні лінії тісно переплітаються, доповнюючи одна одну. Це ніби діалог двох змучених душ, які наприкінці твору повертаються до себе, до людей, до нового життя у вірі, надії, любові. Вперше ми чуємо в українській прозі освідчення в коханні з вуст закоханої жінки. Композиція твору. Експозиція. Герой-естет готується до зустрічі Нового року. Ніщо суспільне його не хвилює. Він самотньо милується мистецтвом, книгами, квітами. Зав'язка. Лист від незнайомки. Розвиток дії. Історія кохання Марії до Масіно. Ревнощі до Сойки. Брак пристрасті з боку чоловіка. Кульмінаційний момент. Втеча з практикантом. Пограбування батька Генріхом. Розвиток дії. Перебування із Зігмундом у банді злочинців, допомога крадіям. Арешта Зігмунда, поїздка в Іркутськ із Володею. Нудьга, програш у карти, в руках у купця. Напад на купця. Героїня стає другою дружиною капітана-ісправника Серебрякова. Втеча Марії в Порт-Артур, російсько-японська війна, догляд за пораненим чоловіком, мрія про Масіно. Розв'язка. Герой-оповідач змінює свої погляди, починає розуміти справжнє життя, Марія повертається до нього. Чому Іван Франко ввів у твір образ Сойки? Сойка – птах родини Воронових. Довжина тіла близько 34 см. Вага 146-196 грамів. Сойка має здатність переймати звуки інших птахів, тобто має хороші імітаторські здібності. Пташка належить до найбільших обдарованих пересмішників. Її підвладні не тільки всі звуки живої природи, а й нескінченна різноманітність механічних звуків. Іноді можна почути спільний спів сойок. Кожна з них навперебій спочатку видає мінорну свистячу трель, після якої йдуть тихий клекіт, глухий передзвін. До квітня подібні концерти закінчуються, після чого спів сойки можна тільки іноді почути на гніздовій ділянці.
У всіх випадках співсойки явище вкрай короткочасне і нерегулярне. Воно припиняється, щойно пташка зів'є гніздо. Висновок. Сойка імітує різні звуки, припиняється робити, коли мостить гніздо. Марія усі 3 роки імітувала свої почуття і своє життя. У Євгена Гуцела є такий вислів. Людина багато в чому схожа на пташку. У ранній молодості нестримне тягне її з дому. Вона ладна забути все, з усім розпрощатися, щоб знайти для себе інше, нове життя. А пізніше, коли стільки побачено і пізнано, незбагненна сила тягне людину повернутися назад, до рідного гнізда, туди, де народився, звідки подався у світи. В чому ж новаторство Івана Франка? Сойчине крило – новела, у якій синтезовано епос, лірику й драму. Твір написано у формі щоденникових записів і листа. Новітня інтерпретація жіночого образу, освіча в коханні з вуст закоханої дівчини ми чуємо вперше в українській прозі. Ліризм, емоційність, схвильованість викладу, увага сконцентрована на особистості, її внутрішньому світі, драматична напруга, поглиблена психологізація образів. Берегти, захищати від усякого лиха, дбати один про одного, відчувати кохану людину – саме в цьому морально-етична цінність твору. Вічними залишаються принципи добра і милосердя, про які писав Іван Франко у своїх творах. Домашнє завдання. Напишіть власне висловлювання на тему «Уміння прощати – велика наука». Дякую за увагу!